Після величезної кількості матеріалів у мережі і безлічі фотографій на тему найбільш дивних живих істот на планеті, починає здаватися, що світу тварин вже нема чим нас здивувати. Представляю вам чергову добірку абсолютно дивних і химерних її творінь. Істота, яку ви бачите, не є результатом генетичних експериментів. Насправді це риба-миша. Ця дивна риба водиться біля берегів Перу та Галапагоських островів. Червоногуба риба-кажан, яка виглядає так, ніби нафарбувала губи помадою, насправді не є сильним плавцем. Натомість у неї розвинені грудні, тазові та анальні плавники, які допомагають їй ходити по дну океану. Риба морська, але легко переносить утримання в акваріумі. Один із найдивовижніших видів комах, що населяють нашу планету – мураха-панда. Ця комаха, незважаючи на назву, зовсім не мураха і ніякий не ведмідь. Насправді вона є однією з видів ос. Саме через таке незвичайне забарвлення, а також від того, що самки не мають крил, цю комаху й прозвали мурахою-пандою. Вид ендемічний в Південній Америці, часто зустрічається в Аргентині і Чилі. Оси невеликого розміру, до 8 мм, і наділені вкрай небезпечним і сильним токсином, який може вбити навіть корову через пару укусів. Через це місцеві жителі прозвали мураху-панду ще й вбивцею корів. Людина, як і будь-яка інша тварина, також може бути атакована осою. Реакція на укус подібна до вжаління бджоли. Смугастий тенрек або смугастий тенрек мадагаскарський. Невеликий савець – представник дуже цікавого сімейства, іменованого тенреками або щетинистими їжаками. Ендемік Мадагаскару, живе в східній і північній частинах острова. Щоб захиститися від посягань на своє життя, маленькі тенреки винайшли дотепний спосіб метання голок в супротивника. Опинившись в небезпечній ситуації, вони наводять свої довгі з щербинами голки в бойову готовність, спрямовуючи їх у бік хижака, а потім різкими рухами голови і тулуба вистрелюють ними прямо в ніс і лапи противника. З таких літаючих голок складається вся корона на голові тенрека, і ще частина їх розташована по боках тулуба. Смугастий тенрек, єдиний з савців, опанував уміння спілкуватися так, як це роблять жуки, цвіркуни і змії. Цього спритного метелика можна запросто прийняти за колібрі. Він так швидко літає, що не дає можливості толком себе розглянути. Але варто якійсь квітці йому сподобатися, як метелик тут же зависає у повітрі і запускає в нього свій хоботок. Ну прямо як знаменита маленька пташка. Знайомтеся, язикан звичайний, дивовижний метелик з родини бражників. Він зустрічається в Європі, на півночі Африки, на півдні Індії, в середній смузі Азії і на північному Кавказі. Дуже багато язиканів водиться в Криму. За рік розвивається 2 покоління метеликів. Перше покоління складається в основному з особин, що прилітають з півдня. Друге покоління метеликів восени мігрує на південь. Рак-богомол. Але дивина полягає в тому, що вони насправді не є ні креветками, ні богомолами. Їхня правильна назва – ротоногі. Перед вами, напевно, одна з найнеймовірніших істот нашої планети. Він уміє нагрівати воду до температури поверхні Сонця, бачити у 4 рази більше кольорів, ніж ми, та б'є сильніше за кулю. Цей хижак здатний завдати удару клешнями з силою кулі 22-го калібру. І це не всі його особливості. Цілком можливо, вони єдині безхребетні, здатні розрізняти окремих представників свого виду за особливим запахом тіла. Паку – риба з людськими зубами.
Паку – південноамериканська прісноводна риба, що мешкає в більшості річок в басейнах Амазонки і Оріноко низовини Амазонія. Будова тіла бурого паку дуже нагадує пірані, таке ж округле й приплюснуте з боків тіло, але при більш детальному огляді відмінності очевидні. Нижня щелепа паку не так явно виступає вперед, як у пірані. А форма зубів, на відміну від пірані, що мають загострені конусоподібні зуби, мають форму трапеції, нагадуючи людські зуби. Зуби верхньої щелепи взагалі редуковані. На відміну від піраній, паку не є хижаком. У своєму рідному ареалі ця риба швидше вегетаріанець. Але в ситуаціях, коли доводиться боротись за виживання, бурий паку може показати, що у нього є зуби. Як ви вже могли помітити, ця змія ззовні відрізняється від своїх лускатих братів. Вся справа в незвично вигнутій лускі, яка візуально нагадує голки або колючки. Звідси й назва – колюча гадюка. Колюча чагарникова гадюка – це отруйна змія, що мешкає в Африці. Як і більшість змій, колюча гадюка – нічний хижак. Для вбивства своєї жертви використовує отруйні ікла. Для людини отрута смертельно небезпечна, оскільки від неї досі немає протиотрути. Китоголов – один із найбільш дивовижних сучасних птахів. Він трохи схожий на лелеку та пелікана, але значно більший за них. Проте більш за все китоголов нагадує доісторичного птеродактиля. Цей дивовижний птах – ендемік Східної Африки. Ці африканські птахи доволі антисоціальні. Вони живуть поодинці та не полюбляють зустрічатися з представниками свого виду під час денних пошуків їжі. Незважаючи на величезні розміри тіла, китоголов здатний літати. Через великі розміри та масивний гострий дзьоб китоголови майже не мають природних ворогів. На цих птахів можуть полювати лише люди та крокодили. Попри те, що статура і забарвлення окапі більш схожі на якийсь гібрид коня та зебри, їх відносять до сімейства жирафових. Зустрічаються окапі лише у тропічних лісах Конго. Лісові жирафи – одинаки, які ведуть денний спосіб життя. Їх можна зустріти парами лише в шлюбний період. Вважається, що окапі спілкуються за допомогою тихих низькочастотних звуків, які люди не чують. Головним хижаком цих тварин є леопард. Також загрозу для нього можуть становити люди. Проте найбільшою загрозою для окапі становлять втрати їхнього середовища існування через вирубку лісів. На іншому кінці планети в пустельних районах Австралії мешкає колючий диявол – молох. Назву ящірка отримала на честь язичницького божества Молоха, якому за переказами приносили людські жертви. Зміям, птахам і більшим ящіркам, наприклад варанам, доведеться досить повозитися, щоб проковтнути цю ящірку. По-перше, цьому завадять її шипи. По-друге, молох може роздути своє тіло і досить збільшитися в розмірах. Ще одним способом захисту є маскування. Вони, немов хамелеони, можуть змінювати своє забарвлення залежно від навколишнього фону і температури. Такі перевтілення можуть відбуватись буквально за лічені хвилини. Ну ось ви й дізналися трохи нового про дивних мешканців нашої планети. Якщо було цікаво, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.